Закарпатські представники органів влади, місцевого самоврядування, комунальних підприємств намагаються працювати прозоро. Віднедавна майже всі договори закупівель на суму більше 200 тисяч законодавець змушує проводити через систему «Прозоро». А про закупівлі на 50 тисяч потрібно відзвітувати. Це один із таких, напевно, найбільш яскравих прикладів змін у системі державних закупівель, відповідно до яких кожен громадянин України має можливість відслідкувати, як витрачаються бюджетні кошти, тобто кошти власне платників податків. Абсолютно всі без винятку замовники мають проходити через цю систему. Мають бути зареєстровані і на рік планувати закупівлі. Замовники, якими є одержувачі бюджетних коштів, мають зареєструватися на відповідному електронному майданчику, який підв'язаний до системи Прозоро. Тут вони опубліковують свій річний план, тут здійснюють і закупівлю тих чи інших товарів послуг. На сьогодні в області понад 400 замовників, які працюють саме через таку систему. Серед них і Ужгородська міська рада. Ужгородська міська рада досить активно впроваджує використання системи Прозоро, з метою прозоро і ефективного використання бюджетних коштів. На сьогоднішній день здійснено 124 закупівлі через систему Прозоро на загальну суму близько 6 мільйонів гривень. У нас всі розпорядники бюджетних коштів, включаючи комунальні підприємства, зареєстровані на одній із електронних площадок в системі Прозоро. Кожен громадянин має нагоду простежити, куди ж чиновники витрачають їхні ж кошти. Зокрема, система досить проста. На сайт міськрад чи підприємств є окрема опція Прозоро. Тут і можна переглянути всі закупівлі, які вже є проведені, та ті, що в планах. Власне, закарпатці розповідають, знають про такі нововведення, вважають їх доцільними, хоча й не зовсім довіряють. Якщо б воно було по-справжньому, то так, однозначно. Якщо б то було правильно, щоб то було по совісті. А думаєте, однозначно. Зараз? Зараз тяжко, десь пораз. Десь пораз воно проходить дійсно так, як мало би бути. На жаль. Чесно говоря, я навіть не знаю, як на це реагувати. Ну, з одної сторони, це і добре, тому що люди будуть бачити, куди витрачаються гроші, як саме влада здійснює контроль. З одної сторони, це хорошо. Я думаю, що вони знайдуть корупційні схеми, котрі будуть обходити все-таки ці всі правила. Через систему Прозоро проходять також і тендери. І чиновники кажуть, з моменту реалізації проєкту вдалося чимало заощадити. До прикладу, міська рада Ужгорода за попереднім аналізом витратила на 15% менше коштів. За допомогою цієї системи наші 439 замовників у 2016 році вже здійснили відповідно понад 3 тисячі процедур закупівель, або звіт укладений, або закупівель. Купівля відповідно до закону про публічні закупівлі, і їм вдалося зекономити 28 мільйонів гривень. Втім, в інтернет-мережі йде жваве обговорення, як чи не обходять навіть Прозоро. Зокрема, користувачі вважають найпоширеніша пастка держзамовника спробувати заховати тендер, щоб потенційні учасники не змогли його знайти. Тобто роблять помилки у назві тендеру, чи то підбирають неточну кваліфікацію товару, аби знайшли його тільки ті, хто їм вигідний. Ще один поширений спосіб провести тендер сумнівної прозорості – прописати у вимоги до учасників настільки дискримінаційні умови, що їм будуть відповідати всього один-два потенційних підрядники.